В рамках пошуку розумного компромісу, на нашу думку, непоганий компроміс запропонувала Європейська комісія. Було зроблено дуже просто. Діапазон 385-208. Середня ціна 326. Ми вважаємо її все одно надто високою. Але оскільки ця ціна може бути використана як проміжна ціна, тобто її можна погодити, наприклад, на півтора року. Протягом півтора року Україна буде за цією ціною розраховуватися. Україна буде готова за такого компромісу погасити неоплачені рахунки за минулі періоди. Через півтора року ми або домовимося про те, який повинен бути справедливий рівень ціни, або ми вирішимо це питання в Стокгольмі.